Да. У нас есть два человека, которые независимые. Это Александр Данилюк и Олег Лешко. Вот Олег Лешко, как я уже говорил, первым у нас в студии заговорил о экономических последствиях кризиса. Ну, вот что вы видите? Какие виводи каким виводом ви приходите? У січні місяці, коли ми з вами обговорили ситуацію з коронавірусом в Ухані, там сидів міністр економіки, колишній Милованов. В січні місяці я попереджав суспільство і питав міністра, яким чином ця епідемія відобразиться на українській економіці. Відповідь людини, яка очолила Міністерство економіки і мала б хоча б елементарно прогнозувати, аналізувати, була така, що це ніяким чином не вплине на українську економіку. Сьогодні ми почули від представників бізнесу, яким чином ця епідемія впливає. Тобто це показує, наскільки непрофесійна, некомпетентна влада, яка сьогодні керує країною. Минулий уряд нічого не зробив для того, щоб приготувати Україну і українців до зустрічі цієї епідемії. У той час, коли ми з вами публічно обговорювали про ризики, яка несе ця епідемія, з України мільйонами, десятками мільйонів вивозили маски, вивозили рукавички, вивозили халати, вивозили все на світі. І сьогодні, коли вся країна нарешті побачила те, що лідери цієї країни повинні були бачити завчасно, і готуватись до кризи. Виявилося, що нічого немає. Давайте говорити правді, дивитися в очі. Давайте, зараз ми говоримо не за Італію, ми говоримо за Україну. Ніхто не був готовий. Ми співчуваємо Італії, але ви депутат не італійського парламенту, а українського. І давайте говорити про проблеми України, а не про проблеми Італії. Давайте говорити правді в очі, дивитися. На превеликий жаль, якщо сьогодні треба нам, ми не можемо, українці, розраховувати на допомогу держави. Коли ця допомога знадобиться всім. Тому що в нас немає медицини, в людей немає можливості елементарно купити засоби захисту, у лікарів немає цих засобів захисту. Я дякую всім цим медичним працівникам, які сьогодні працюють і рятують життя людей. І тому ми маємо самі першочергово про себе подумати, про своїх рідних, про своїх близьких, і зробити все для того, щоб зупинити цю епідемію, сидіти, коротше кажучи, вдома. Тому що ця допомога сьогодні треба, в першу чергу, пенсіонерам. Бо в держави обмежені можливості надання медичної допомоги. І коли стоїть питання, кому допомагати, молодому чи старому, молодий нехай посиде вдома. Допомогти треба старому. Допомогти тим, хто в першу чергу цього потребує. Що робить сьогодні уряд, що робить влада, чи робить держава для того, щоб врятувати економіку? Тому що ви, як представники Нацбанку, чудово розумієте, сьогоднішні коливання з курсом долара – це більше психологічний фактор. Але якщо і достатньо резервів, і у вас достатньо ліквідності у комерційних банках більше 8 мільярдів доларів для того, щоб це замортизувати. Але, якщо, не дай Бог, зупиниться виробництво, якщо в країні наступить виробнича криза, за нею буде фінансова криза. І ото буде справжня фінансова криза. Тому ми не бачимо сьогодні плану ні від влади, ні від уряду, яким чином вони збираються зробити і стимулювати виробництво. Не треба скупитися на податкові стимули. Ви кажете, неможливо знижувати податки. Треба знижувати податки. Сьогодні мільйони людей залишились без роботи. Їх відправили на кілька тижнів, дай Бог, щоб кілька тижнів, а не місяців, у неоплачену відпустку. Як їм годувати своїх дітей? Як їм купити кусок хліба чи ту саму маску, яку неможливо ніде купити? Це завдання держави – дати податкові стимули для бізнесу, наприклад, зниження податку на фонд заробітної плати, щоб бізнес платив цю зарплату. Чи, наприклад, бюджет хоча б мінімальну зарплату платить тим людям, які звільнені. Немає іншого шляху, аніж перегляд бюджету. Хто б що не говорив. Має чотири пріоритетні напрямки, які зараз повинні бути. Перше – оборона і безпека. Ніхто не відміняв російську агресію. Друге – це питання соціального захисту, виплата пенсій, допомоги по безробіттю, по догляду за дитиною, інші соціальні зобов'язання. Третє питання, навіть друге – медицина. Медицина. Ви кажете, нема грошей? Я сподіваюся, ви читали, якщо ні, я вам зараз прочитаю. Сьогодні повідомлення Рахункової палати. Вони нарахували як мінімум 5 мільярдів гривень у бюджеті, які можна використати на медичні напрямки. Наприклад, у бюджеті передбачено 600 мільйонів на реформу державного управління. Забрати звідти гроші. У бюджеті лікарів треба 44 мільярди гривень. Я зараз закінчу, потім ви скажете. Далі. У бюджеті передбачено кошти, наприклад, 1,5 мільярди на
на бюро фінансових розслідувань 300 мільйонів, на 1,5 мільярди в резервному фонді, який частина не розподілена, і багато-багато інших напрямків. Тобто переглядати бюджет і збільшувати видатки на медицину. Але доходи бюджету від виробництва, зупиниться виробництво, не буде ніяких доходів. Тому податкові стимули для бізнесу раз. Далі, пане Гетьманцев, може ви не знаєте, я вам скажу. Сьогодні виробникам, експортерам не повертають ПДВ в автоматичному режимі. Викликають експортерів і кажуть, заплатіть наперед податок на прибуток, а інакше не отримайте відшкодування ПДВ. Якщо у вас є якщо такі факти, дайте мені ці факти. Мене є такі факти. Дайте конкретні я факти, вам уже дав ці факти. Заходів масово на завтра. Податкова викликає експортерів і ставить умову. Наперед заплатить податок на прибуток. Давайте без міфів. Про який податок Олег на прибуток наперед факти. Можна говорити, где? Коли немає прибутка? Олег Валерій, я тільки там, от за на, во время нашого ефіру, от ми почали в 9, зараз у нас 11.35, 12 человек уже выявлено с коронавирусом в Украине. Ужас. 10 человек в Черновецкой области. 41. Як тільки... 41? Да, общая цифра на 23.00, 41 человек. Да, но я 29 человек. Не, но я думаю, что мы должны понимать, что эта цифра будет расти, особенно когда появятся тесты. Да, это надо понимать. На превеликий жаль, ця цифра буде значно більше. Но надо тоже сказать, 80% людей просто переболеют, даже не заметив. Да, 5% людей будут в тяжелом состоянии. Да, к сожалению, большинство из них будет пожилые. Так от важливо, щоб оці 5% людей, які будуть в важкому стані, яким треба буде допомога, щоб вони отримали цю допомогу. Щоб вони точно знали, що в лікарні, куди їх привезуть, є апарат для вентиляції легень. Є медичні засоби захисту для лікарів, для медсестри, і що вони можуть зайти в аптеку сусідню, купити там врешті маску, якої вони не можуть купити. Далі, повертаючись до питань бізнесу, має відлагодити роботу Укрзалізниці. Пріоритет для виконання експортних контрактів для наших виробників. Сьогодні пріоритет, на жаль, для російських грузів, а наші стоять у портах і чекають своєї черги. До відома. Наприклад, гірничо-металургійний комплекс, друга стаття доходу валютної виручки в Україні, 47% в Європу і 47% 30% в Італію. Італія, яка сьогодні стоїть. І це означає втрати мільярди валютної виручки для нашої країни. І це означає, що уряд вже сьогодні повинен думати, що він має зробити для того, щоб не зупинити виробництво. Я хочу привітати рішення уряду, яке вони прийняли на цьому тижні, ввести підвищені мита на російську електрику і російське вугілля. Нарешті справедливість торжествує. Коли мені розказують, що це вигідно для когось із виробників, у першу чергу це вигідно для українців. Тому що гроші українців повинні йти на робочі місця в українських шахтарів і українських енергетиків, а не годувати, як ми робили жовтня місяця, в тому числі завдяки вашим голосуванням, годувати російських енергетиків, російських шахтарів, а тепер розказуємо, що немає грошей спасибо. В бюджеті. Олег Валерійович, спасибо. Підсумовуючи. Я звертаюся до всіх українців. Сьогодні ми переживаємо надзвичайно складні часи, і тут немає значення, хто в опозиції, хто при владі. У нас одна країна. Ми готові пропонувати свої ідеї, які в нас є. Ми підготували антикризовий план економічних невідкладних заходів. Ми пропонуємо його уряду, ми пропонуємо президенту, владі. Беріть найкраще від усіх, хто може, щоб ми разом зупинили цю чуму і зробили все, щоб українці не втратили роботу. Тому що якщо зараз влада нічого не робитиме, якщо ви не вживатимете негайних заходів, мільйони людей, які пішли з роботи, назад їм нікуди буде вернутися. І на вас лежить відповідальність, щоб ці люди оцей період пережили, отримували хоча б мінімальну допомогу від держави. Тут не до жиру, будь би живу. Щоб оті мільйони людей, які сьогодні не знають, чим годувати свою дитину, щоб вони побачили, що Україна про них дбає, а не залишили наодинці із своїми проблемами. Спасибо.